Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і сьогодні зі мною унікальна людина, яка мені щойно розповіла про рослини, які про розсаду, яку роздала на багато грошей, і про, я можу сказати, бізнесмен. Ну, десь в минулому, так. Підприємець Олександр Буйволюк, який розповість, як учасники, ветерани АТО починають життя і починають свій цікавий бізнес. Доброго дня, Олександр. Доброго дня, шановні друзі. Що почати? Ну, почнемо з того, що я за фахом агроном, і з 91-го року, я, власне кажучи, мабуть, з 90-го року, я все-таки в цьому напрямку, починаючи там школяра, студента, да, і далі фахівця на теренах насінництва овочевих культур, газонні трави, там, квіти і так далі. Тобто я цим займався понад 20 років в бізнесі. І, власне кажучи, коли я був і на війні, коли бачив там розвалені теплиці, розбиті, занедбані поля, мені це завжди боліло. І коли ми з хлопцями мріяли в свій час про те, що а от ми повернемося, чим би ми зайнялися, от дуже часто хлопці запитували, а як же ж це, ну от що з цим робити, а чого в мене псевдоголландець? А в мене псевдоголландець, тому що я, власне кажучи, один з тих, хто починав голландське насіння в Україні на початку 90-х років. Тому це завжди було їм цікаво. Це така трошки передісторія. Так. От з чого це почалося? Ну, от проект з насінням, там потім з розсадою, власне, він почався з овочів. Тому що як волонтер, я продовжую волонтерити і нині, я задумався про те, що за умов карантину дуже багато родин залишилося в квартирах замкненими, особливо літніх людей, які не можуть вийти. Тому що група ризику надзвичайно висока. Мало того, в них коштів значно менше, ніж у будь-яких інших там соціальних груп населення. Тому я звернувся до своїх друзів-фермерів, великих фермерів, з проханням про те, що якщо в них є якісь надлишки овочевих культур, я готовий взяти на себе цю логістичну складову, да, для того, щоб доставити до цих родин наших полеглих бійців, до пенсіонерів, до похилого віку людей, до соціальних груп людей. Ви знаєте, на диво, на щастя, відгукнулися найбільші, одні з найбільших фермерів. Я можу представити в приклад, це ТОВ Таврія Скіф в Запорізькій області, брати Калімани. Це ВПК Агро, фермерське господарство, яке знаходиться на Дніпрянщині, Січеславщині. Це господарство Черкаської області, Андрій Душейко, мій однокурсник, який став великим фермером. От вони погодилися надати безкоштовно. Моя проблема була знайти логістику, знайти місце, де там ми це перефасуємо, упакуємо і як ми це все доставимо. Тому, власне кажучи, включилася армія, знову таки, волонтерів на маленьких бусиках, автомобільчиках там і так далі, які мені допомогли. Знайшлися хлопці в реабілітаційному центрі, де вони відновлюються, реабілітуються після нарко- та алкозалежності. Для них це був скоріше фізичне навантаження і соціальна відповідальність. Тобто вони допомогли мені зафасувати там і далі вже армія волонтерів розвезла. Так от, закінчивши цей проект, чи навіть під час цього проекту, я згадав про таку фразу, про яку ми завжди там ділилися. Нам не треба образно подачки, да, там чогось дешевого там є в руки, нам дайте вудочку. Тобто, і знову таки з цим самим проханням я вже звернувся до своїх друзів, конкурентів в минулому. Друзі, які, якщо у вас є якісь залишки насіння та засобів захисту рослин, я готовий їх взяти, включитися логістично, там, плюс навчально, і роздати хлопцям, які хочуть, там, дівчатам, родинам, які хочуть самостійно. Не просто попросити щось безкоштовно, а взяти насіння в руки, виростити врожай і забезпечити себе самостійно. Ну і, власне, оце от насінева частина. Потім доєдналися ще товариші, які вирощували розсаду. Кажуть, Саша, ми тепер тобі можемо дати ще й розсаду. Ну, розсада надзвичайно важка з точки зору логістики, да, там, ну, але дяка, погода була досить холодна. З одної сторони, це погано, тому що рослини в полях замерзли, да, повмирали в присадибних ділянках, але це добре було для цього проєкту, тому що я мав змогу цю розсаду привезти і роздати далі по цим родинам. А скільки всього було роздано? Ну, якщо ми говоримо про овочі, ми охопили частково Запорізьку область, частково Дніпропетровську область, частково Київську область, понад 200 тонн овочів. На той момент ціна цих овочів склала, ну, до 3 мільйонів гривень.
По проєкту насіння та засобів захисту рослин приблизно, ну я орієнтуюся все-таки в цих цінах, цим займався, приблизно на 1 мільйон гривень. Ну, розсада значно менша, але вона була складніша, набагато логістична. Кілька сот тисяч, можливо. Щось вже виросло в когось, ну не все ж померзло. Хтось вже хвалився врожаєм? Ну, дивіться, найшвидше сходять зелені культури. Я вже бачу, мені присилають, хваляться там люди, якусь там редиска, укропчик, петрушка, те, що найшвидше там виростає. Там ми роздавали елітну голландську картоплю, да, там починає теж показувати, що якісь росточки вже пішли. Тобто, звісно, що зазвичай люди висаджуються значно раніше. Да, але в цьому році надзвичайно холодна весна була, і все насправді там померзло, да, захололо. Тепер вже будемо боротися з тим, що вже температура піднялася значно високо, і будемо боротися з тим, щоб забезпечити достатнє зволоження, щоб це все вегетувало, щоб це все виросло нормально. А ви, ну, крім того, що ви от роздавали, да, це там рослини, там на насіння, ви навчали людей, розповідали, як це робити? Знаєте, я провів навіть кілька семінарчиків таких невеличких для людей, яким це було цікаво. Власне кажучи, 20 з лишнім років я і займався тим, що я навчав фермерів в різних країнах. Я був в свій час кантрі-лідом в країнах СНД, Азія, Кавказ, наші східні сусіди. Де я, власне кажучи, людям розповідав, що таке є голландські гібриди, що таке голландське насіння, там, чим воно відрізняється від вітчизняного, які результати можна отримати. Тому і зараз я людям просто розповідав такі звичні речі для мене, які вони не розуміють, що є таке розуміння, там, як гібрид, чим він відрізняється від ГМО. Тому що дуже багато не розуміють людей, що це таке і в чому різниця. Там, що таке винесення споживних речовин врожаєм з ґрунту. Тобто, вкинувши класну насінину, там не факт, що ти отримаєш гарний результат. Да, тому що навіть на гарну машину треба заправити гарне пальне, там, обслуговування дати там, і так далі. Так само з насінням – це живий організм. Розповідав, що таке засоби захисту рослин. Тому що дуже часто люди чують слово «хімія» і їм байдуже, там, що це за хімія. Чи це добриво, а добриво бувають різними, чи це засоби захисту рослин, як ними правильно користуватися. Тобто ми намагалися підібрати якийсь комплект, такий набір. Це набір для присадибного там, вирощування, де будуть різноманітні овочеві культури і набір засобів захисту рослин, куди входили там фунгіцид, це засіб від хвороб, інсектицид, це засіб від шкідників, гербіцид вибірковий там по картоплі, який знищує бур'яна, залишає там картоплю. От чи навіть гербіцид був траплявся для газону, якщо в когось є газончик, які шкідники бур'яни на газоні знищує, газон залишає цілий. Тобто, фактично, це ну агрономія, це наука. Да? Там і хто там нею плюс-мінус володіє на різному рівні, все одно аматором може це донести, і я це намагався зробити. Де б військові, да, колишні військові, да, родини загиблих, де вони це все висаджували? Ну, дуже багато ми говоримо про присадибні ділянки. Да? Тобто, якщо це приватний будиночок, це й найпростіше. Тому що на приватному будиночку зазвичай найлегше забезпечити догляд за живими організмами, тобто за рослинами. В когось є дача, да? Там, це хтось для дачі. Були запитання у моїх побратимів, які отримали земельні ділянки, 2 гектари, да? Там, а що би можна було б зробити, як би цим зайнятися. Да? Тобто, перш за все, я розповідаю про те, що це страшний, ну це праця, тяжка праця з однієї сторони, з другої сторони це лотерея. А з третьої сторони я вам хочу сказати, що овочівництво та ягідництво це, мабуть, тільки два напрямки, які можуть забезпечити врожаєм, а відповідно і прибутком родину, яка цим займається, в межах однієї родини, без ну залежно яке овочівництво, да, але порівняно можна без нанятої робочої сили. Це зробити. Ну, це якщо є земля, це за умови, так? Так. Якщо є земля, якщо є бажання і якщо є розуміння, де знайдені будуть кошти. Тому що земля, перш за все, це ще інвестиції. Тобто треба мати розуміння, що ти хочеш вирощувати, чи ти маєш для цього там натхнення, наснагу, знання, де ти їх будеш брати, да, там, і де ти візьмеш ще кошти. Тому що це інвестиції. Інвестиції не маленькі. Чим більше ти вкладуєш, тим більше ти ризикуєш, але тим більше можливість отримати прибуток. Ну і які відгуки ваших побратимів про таку от справу? Ну, ви знаєте, в більшості це ж схвальні відгуки, тому що ми показуємо, що ми
думаємо не тільки про те, як воювати, але ми все-таки повертаємося, намагаємося реабілітуватися, намагаємося реінтегруватися і зайнятися своєю особистою справою. І дуже багато насправді людей, особливо ті, хто ніколи не займався там сільським господарством, мріють про сільське господарство і хочуть до нього там долучитися. Тобто в мене була така мрія колись, і вона завжди залишається. Не так мрію, я це намагаюся все-таки зробити, робити свого роду якусь агрошколу, де я розповідав би там і разом з моїми друзями, бувшими конкурентами чи партнерами, як цим займатися. Тому що насправді по Україні проходять овочеві насіннєві компанії, які займаються добровим засобом захисту рослин, проводять масу семінарів, да, де вони розповідають, можливо, на більш високому технічному рівні, там, як добитися найвищих результатів. Але повірте мені, що там 100 тонн з гектара, врожайність, наприклад, по томатам, це в Україні може бути досягнута, і це не є фантастика. 100 тонн з гектара, візьмемо на секундочку, це тонна сотки. 10 на 10 метрів дасть вам тонну врожаю. Тобто, що тепличка, там, невеличка тепличка плівкова, да, там, може родину забезпечити овочами навіть без потреби потім повертатися на базар і щось докуповувати. Тільки це треба просто мати бажання там не мовчати, запитувати і отримувати інформацію. Дивіться, якраз заговорили про томати, згадуючи один добрий радянський фільм, який знімався в нас в Україні під в Пирятині, да, «Королева бензоколонки», да, що як ніби не в Україні живемо, що типу немає помідорчиків, немає там того всього. Зараз ціни на овочі достатньо великі. В Україні є всі ресурси. Ви даєте насіння, ви даєте розсаду. Я ж розумію, що не тільки ви цим займаєтеся. Від чого такі ціни? Що відбувається? Дивіться, все залежить від сезонності. Да? Тому що, наприклад, якщо взяти баланс вартості чи собівартості продукції у нас в Україні, вартості та собівартості десь за кордоном, а потім взяти логістичну складову, щоб доставити сюди. І якщо відбудеться так, що доставка за кордону, да, там Турція, найближчі наші поставники, постачальники овочевої продукції, якщо там дешево і звідти логістика дешева, і воно прибуває в наші порти, і собівартість нижча, ніж нашої продукції там в Копанях, наприклад, на Херсонщині, чи в Водяному під Запоріжжям, то, власне кажучи, от вам і висновок. А чому у нас може бути вища собівартість? Тому що в більш південних країнах працює сонечко безкоштовно, да? А в нас треба на початку весни дотоплювати вугіллям, да, чим будь-яким паливом, там, хтось електрикою, хтось газом, хтось вугіллям, хтось деревиною. І відповідно ми отримуємо що? Ми отримуємо, що ці витрати з самого початку, бо тому що це все коштує гроші, вони вищі, ніж там, де сонце працює безкоштовно. Раз, да, там робоча сила, в нас дуже багато людей повиїжджало, да, на заробітки. Відповідно, у нас на місцях вже там робочих значно менше. Відповідно, вони теж там коштують грошей. Енергоносії у нас порівняно з європейськими такі самі, да, тобто не дешевші. Да. Відповідно, ми говоримо про те, що якщо десь хтось за кордоном ще більш високотехнологічніший. Да, там, чому більш високотехнологічніший? Тому що він взяв дешевий кредит, він купив дорогі складові, він отримав максимальний результат за рахунок високих технологій, да, в нього вийшов вища врожайність, відповідно собівартість 1 кілограма дешевша. Да. Відповідно, він має таку змогу приїхати сюди. У нас немає там мита, яке могло би обмежувати чи допомогти місцевим. Раніше було, потім його там зняли. Да, місцевим вирощувачам воно допомагало якось утриматися на плаву. Знову таки, питання по якості, питання по різноманітності, да, питання в змозі, чому супермаркети не зовсім хочуть, воліють працювати з нашими фермерами. Да, тому що супермаркет хоче отримати одностайну продукцію 56 тижнів на рік. Йому цікавіша логістична компанія, яка може йому надати там 2 місяці українського, 3 місяці турецького, 4 місяці польського, там, ще якогось там бразильського і так далі. І вони починають працювати з ними. Зрозуміло, тобто, але ж все одно наше би було краще. Наше і буде краще, да? Тобто, я вам хочу сказати такий приклад, що я мандруючи по всьому світу в свій час до війни, тому що голландці ще й мандрують, да? Я дуже часто куштував ті продукти, які виросли на місці вирощування, і вони мають абсолютно інший смак. Тобто, банан, дозрівший на пальмі, він абсолютно інший по смаку.
Помаранч, дозрівший на дереві, коли ти взяв, їстиш, він абсолютно інший на смак. Всі ті речі, які я куштував екзотично десь в різних своїх подорожах, вони абсолютно різні на смак. Тому я хочу сказати, що там томат, який дозрів до повного дозрівання на своєму кущі, він абсолютно інший на смак. Він абсолютно не на смак, на запах. Тому що якщо ми хочемо привезти цей продукт десь там здалеку, за кілька тисяч кілометрів, за тиждень на логістику, то його зривають там бурим. Бурим, ну, не, тобто не повністю червоним. Да? Відповідно, цей час його кладуть там коробочку, він буриш, він ще твердіший, його можна без пошкоджень довести. Плюс він дозріває вже. Так, він дозріває по ходу, набирає колір, але він не набирає цукрів. Відповідно, скажімо так, ви приїжджаєте, берете цей томат, ви бачите його в салаті, та, ніби ви його куштуєте, та це томат. Але насправді, коли ви чому ми так радіємо з своєї грядки, тому що він смачніший. Ну, бо він тому, має по запах, факту він має смачніший. Так, да? Так. Тобто, як би що там не розповідали, знятий з ґрунту, вирощений не тільки своїми руками, дозрівший там на рослині, неважливо, який продукт, він буде завжди смачніший. Які подальші плани? Ну, взагалі, я вже 2 тижні як директор департаменту парків та рекреації міста Дніпра. Тому наступні мої плани пов'язані з Дніпром, з парками, з покращенням, з облаштуванням, з намаганням все ж таки довести необхідність фінансування парків та зон рекреації для того, щоб дніпряни все-таки відчули себе там і могли відчули себе значно здоровішими і могли рекреувати в наших там парках. От тому це мої наступні плани на 15 наступних років. Насіння і розсада поки що все. Ні, чому все? Тобто, насправді, я ж все ж так же контактую з моїми там друзями, колегами, і насправді, коли це волонтерські, винятково соціальні волонтерські проекти. Mm-hmm. Да? Тому, коли є така можливість, я долучаюся. Там, от ми поспілкувалися в Таромському, станція юних натуралістів. Да? Тобто, кажу, о, добренько, я готовий вам допомагати там взяти якогось свого роду там шефство, да? Скажімо так, розповідати там, як це вирощується, де там взяти насіння квітів якихось екзотичних, як застосовувати добриво, щоб отримати якісну продукцію, якісний врожай без нітратів, да? А фактично збалансований і так далі. Тобто такі проекти вони будуть продовжуватися. Я, ну, зараз вегетація закінчилася, не вегетація, посів. Закінчився, да, розсаду висаджувати теж вже пізно, бо спалить жара, але там ми ще маємо якісь там засоби захисту рослин, відповідно, коли будуть там запити, я фактично буду продовжувати зі своїми там друзями, тому що я голова спілки учасників АТО, власне кажучи, це мої побратими, які мені допомагають всі, ну, волонтерські і соціальні діяльності. Тобто ми не спиняємося, ми не стримно рухаємося далі. Дякую вам. Ми теж не спиняємося і рухаємося далі. Передаю слово своїм колегам телеканалу «Відкритий». Передаю вам гарний привіт від Олександра Бойволюка, тому що він заряджає своїм позитивом, своєю енергією. І вирощуйте рослини, вирощуйте свої продукти, бо своє все ж таки смачніше. Дякую вам за увагу. До побачення. Дякую, до побачення.